Полтава – батьківщина Івана Котляревського, видатного поета і драматурга, першого класика української літератури. У дні його 200-річчя відкрився будинок-музей письменника. Його відновлено на місці садиби Котляревського за малюнками Тараса Шевченка. Тут зібрано цікаві матеріали про життя і творчість автора Наталки Полтавки та Енеїди. У день народження Котляревського заклали пам'ятник великому сину України.